Знизу ми завжди працюємо з вивороту. І вишиваємо з вивороту, і, власне, рахуємо ниточки, робимо схему теж з вивороту. Але інколи буває так, що ми, наприклад, маємо фото тільки з лиця, а воно вам дуже сподобалось і хочеться саме такий зробити орнамент. Ось це така більш складна історія. Зараз я вам покажу, як її робити. Ну а вже з вивороті, якщо у вас є доступ до вивороти, то ви там і самі прекрасно справитесь. Дивіться, вчитися будемо на ось цьому елементику. Я робила до нього схему, і ось це була відшивка, щоб перевірити, чи правильно я зробила, так? А зараз ми з вами його знову намалюємо і подивимось, як робити схему. Тож працювати я буду на планшеті. І дивіться, яку зроблю штуку. Я відкрию камеру, знайду наш елемент. Ось. Максимально його збільшу і зроблю фото. Далі відкриваю Procreate. І що ми робимо? Ми відкриваємо новий шар і сюди вставляємо сіточку, міліметровочку на прозорому тлі. Якщо вона вам потрібна, можна її завантажити з Google диска. Я залишу вам посилання під відео. Ось, маємо наші клітиночки, по яких будемо працювати далі. Далі обов'язково відкриваємо новий шар. Можна зверху, можна знизу. Дивіться, як вам зручніше. Я поки що залишу зверху. І далі я можу дивитися сюди на тканинку і рахувати ниточки саме тут, але в роботі з замковою низзю я помітила, що мені легше працювати з фотографією. Тому я відкриваю референс і загружаю туди ось фотографію, яку ми тільки що зробили. Ось. І маємо такий чудовий референс. Далі потрібно взяти якийсь колір, ну такий не дуже темний, не дуже світлий, просто щоб його було гарно видно. І я беру ось цей пензлик Monoline, який знаходиться в категорії каліграфія. Це така гарна, чітка лінія з дуже чіткими краями, до неї немає ніяких нарікань. От для схеми підходить просто ідеально. І, власне, рахуємо наші ниточки на цьому елементі і переносимо їх на нашу сітку. Нагадаю, що наша сітка – це типу переплетення нашої тканини. Так, ось іду звідси. Бачите, тут одна ниточка. Ось вона одна ниточка. Далі. Краса ось таких геометричних орнаментів в тому, що вони дуже логічні, вони мають свою систему і свою логіку. Тобто в даному випадку ми бачимо, що у нас непарна кількість ниток. Тобто ось тут одна ниточка і 3 ниточки, потім буде 5, 7 і так далі. Всі непарні. Знаючи цю техніку, ми знаємо, що коли у нас є дуже довгий стібок, він не буде триматись на тканині, він буде гуляти. І щоб зафіксувати цю нитку, нам потрібні тут замочки. Тобто ми собі знаємо, що десь ось тут приблизно буде як мінімум 1 замок, а можливо навіть 2. Поки що з лиця я малюю одну довгу лінію, бо потім ми ще будемо працювати над цією схемою з вивороті. Ось я тут, далі ось ці. Далі, ось тут я бачу, що в мене 1, 2, 3, 4, і це центр. Ось у мене 1, 2, 3, 4. Це у нас уже вісь симетрії. Далі мені можна зекономити собі купу часу. Я дублюю цей шар, ось він у мене, віддзеркалюю його по горизонталі. Я слідкую, щоб воно нормально стало на сітці. Ось. Зайве витираю. Ну і все, маємо наш елементик. Досі виглядає ніби досить просто.
Це ми маємо лице. Я з'єдную ці два шари, щоб в мене весь елемент був на одному холсті, скажімо так. Отож, дивимося, як із цієї схеми лиця зробити виворіть. Найперше, що я роблю, я зменшую прозорість. Ось, бачите, я десь, отак, на 50 десь відсотків роблю її прозорою. Так? Далі відкриваю новий шар і починаю робити схему для вивороті. Для початку нам потрібно зрозуміти, звідки ми починаємо вишивати і як ми рухаємось. Замкова низь може шитися якби і зліва направо, і справа наліво. Давайте я візьму інший колір. Дивіться, ми будемо рухатись ось так. Зліва направо, знизу вверх і зверху вниз. Тобто перше вколювання нашої голки, воно буде ось тут. Ось тут. Ось. Але ми пам'ятаємо, що з вивороту воно буде виглядати інакше. Тобто там, де пропуск, там у нас будуть стіпки, а там, де у нас оці нитки, там має бути білий колір. Не зашите полотно. Я сподіваюся, ви розумієте, про що йдеться. Починати ми будемо звідси. І ось прокол голки у нас буде ось тут. Це вколювання. Зазвичай на схемах воно показується крапкою яскраво-червоного кольору. Чи якогось іншого кольору. Щоб ви розуміли, звідки ми починаємо, куди ми рухаємось. Далі, оця нитка в нас залишається світлою, а ось це буде наш стібочок. Да? Ось це в нас теж залишається з лиця. Тут у нас голка виходить і переходить на ось цей ряд. Так? Це ми з лиця переходимо. Далі голка виходить туди на лице, проходить ось там, виходить ось тут. Тут наш стібочечок. Заходить тут. А ось тут ми маємо ось цей довгий стібочечок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ниток. У нас точно тут є замок. На жаль, на даній фотографії ми не дуже чітко бачимо, де саме цей замок, він там один чи їх два. Якщо ви багато бачили таких схем замкової низі, то там зазвичай замки, вони стоять не як попало, а в них є своя послідовність. Вони стають в такий, наче або ромб, або якусь лінію утворюють. Тому, звичайно, що нам бажано теж робити це все красиво. Ось. Отож, замок, давайте ставимо посередині. І в нас тут буде 1, 2, 3, 4, 5 ниток, замок, 5 ниток. 5 – це супер. Як на мене, 7 максимум. Ага, і замок теж у нас позначається якоюсь такою більш жирною такою крапкою на схемі. До речі, про крапку. Так, ось тут ми вийшли, ось тут ми перейшли. Тут. Так, дивимось, що у нас тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Як на мене, теж багато. Тому робимо замок ось тут. Виходимо ось тут, переходимо ось тут. І це у нас серединка. Може тут замок буде 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отут. Давайте поки що залишимо і потім подивимось, можливо, додамо. Добре? Так, отож, ми рухались ось так, вийшли сюди. Давайте я тут позначу, що це ось вихід. Ось, бачите, схемку ми вже зробили. Нам потрібно що іще? Нам потрібно подумати, чи потрібен нам тут замочок і де він нам потрібен. Наприклад, його можна поставити десь отут. Буде симпатично, да? Його, звичайно, що можна поставити ось тут, по логіці.
щоб був такий ромбічок. Можна ще додати десь посередині. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, як на мене, 5 ниток це ок. Я подивилася, в мене в схемі ось цього замочка немає. Ну, власне і все. Далі, після того, як ви це все намалювали, берете голочку і ниточку і відшиваєте на тканині хоча б ось до серединки, до осі симетрії, щоб подивитись, чи нічого ви не напутали, чи нічого, як воно вишивається. Може, десь додатковий замок потрібен. Ну, коротше, всі нюанси. Ну, взагалі, з будь-якою схеми потрібно перевіряти. Ось. І давайте подивимося, як можна зробити це на папері. Так? В цілому сам процес не сильно відрізняється від того, що ви бачили в першій половині відео. Тобто ми уважно рахуємо ниточки і малюємо наш елемент з лиця. Домальовую 1, 2, 3. Тут одна і тут одна. І після цього беремо інший колір, олівця чи ручки, і малюємо ту схему, яка повинна бути на вивороті. Ставимо нашу точку входу голки іншим кольором. І далі я візьму червоненький і малюємо стібочки там, де ми бачимо вільне місце. Все так само, як і було показано в першій половині Наша відео. нитка, перехід, нитка, перехід. І ось тут вийшли. І все, маємо готову схему на папері, яка нас дуже виручить, якщо прийшло натхнення, а світла немає. Ну ось, друзі, маєте спосіб малювання схем замкової низі на папері і на планшеті. Дивіться, це насправді це те, як я роблю. Я ніде цього не вчилася. Якщо ви робите якось інакше і простіше, то дуже прошу вас, поділіться в коментарях. Тому що я впевнена, що це буде дуже корисно і цікаво. Не тільки для мене, а й для інших людей. Тому, будь ласка, діліться вашими способами чи якимись нюансами для того, щоб таких орнаментів ставало більше, щоб таких сорочок ставало більше, щоб ми не тільки відтворювали і зберігали нашу спадщину, але й створювали щось нове і вдосконалювали те, що вже існує.